Електроскутер для поганих доріг. 12 колеса, гідравліка спереді ззаді і дуже-дуже великий кліренс. Це один з найбільших кліренсів на електроскутерах. Тому, якщо у вас погані дороги, це електроскутер саме для вас. 2000 Вт буде тягнути по тих поганих дорогах. Акумулятор літій желізофосфатний 72 вольта 30 ампер буде служити вам по тих дорогах, а кліренс буде забезпечувати гарну проходимість по ваших дорогах. Це класний електроскутер, є в різних кольорах і ціна його всього 59 тисяч гривень. Для такого скутера це дуже-дуже хороша ціна, тому що прямопривідний двигун 2000 Вт і літій желізофосфатний акумулятор 72 вольта 30 ампер годин – це класна скомпоновка. Гідравліка спереді ззаді, кофер для ваших там потреб, щось сюди поставити. Хороший, класний електроскутер на кожний день.